Цей випуск було відзнято восени 21-го року до початку загарбницької війни Росії проти України. Ми впевнені, що відбудуємо ще красивіші вулиці, мости, дороги, будинки та, звісно, наші університети. Але водночас раді, що маємо можливість показати неймовірні українські міста до приходу окупантів. Після довгих роздумів команда проєкту «Універчек» вирішила публікувати відео, оскільки наша молодь має продовжувати навчання. І ніхто не може забрати це право. Слава Україні! Слава ЗСУ! Вітаю усіх наших глядачів. Це відео про Маріуполь не буде схожим на усі інші випуски «Універчика». Взагалі, ми вирішили назвати це відео «Випуск реквієм», щоб вшанувати пам'ять про це місто. Ми були там нещодавно, восени, і, відверто кажучи, дивувалося, як стрімко розвивається Маріуполь, промисловий центр України, нові дороги, парки, транспорт і величезний технічний та туристичний потенціал. За 4 місяці Росія перетворила місто з населенням в 446 тисяч на руїни. Але ми сьогодні хочемо вам показати місто таким, яким запам'ятали тоді. І ми дуже хочемо, щоб ви теж запам'ятали його таким. Давайте дивитися. Тато Олександр. І як і всі батьки, він дуже сильно хвилюється щодо того, який університет я оберу. Їй 17, вона не знає, куди вступати. Ми вже читали про університет, питали сусідів, пройшли тест на Фейсбуці, хто ти за професією. А вона не може визначитись. Вони як там зараз кажуть? На ізі. Папа, не парся. Саме тому ми вирішили влаштувати масштабну освітню подорож Україною, щоб обрати університет та спеціальність мрії. А також розкрити особливість кожного міста для навчання та проживання студентів. Та показати різноманітну Україну. Ти щось розумієш? Руками не чіпати, обережно. Маріуполь дуже приємно здивував. Таким яскравим, сучасним, прогресивним, гарним та розвиненим ми запам'ятали Маріуполь. І таким він назавжди залишиться в наших серцях. Лєра, ти де? Та я на морі! Ти серйозно? Ми тут зйомку в Маріуполі почали. Давай, може, до нас приєднайся? Та я теж в Маріуполі, давай до мене. Ні, давай ти до нас, давай на заводі. Та може вже почнемо знімати цю програму? Нарешті ми разом. Ха-ха. Привіт усім абітурієнтам, студентам та їхнім батькам. Сьогодні ми в місті Маріуполь, яке в 2021 році стало культурною столицею України. Ну що, ми розкажемо сьогодні, де в Маріуполі можна вчитися, знайти роботу, тусити і навіть відпочивати. Тому дивіться, які тут є універи прямо зараз. Друзі, вітаю! Маріуполь – це наш біль. Те, яких знущань та тортур зазнало це місто, ми не забудемо ніколи. Але, незважаючи на жахливу ситуацію та повне знищення, університетам таки вдалося виїхати і продовжити працювати. Тож сьогодні ми зібрали коротку довідку саме про ті університети Маріуполя, які продовжують свою діяльність, але вже в інших містах. Дивіться. Маріупольський державний університет. У зв'язку з повномасштабним вторгненням РФ, університет передислокувався до Києва та знаходиться на базі Київського національного університету будівництва та архітектури у 4-му корпусі. МДУ надали аудиторії, у яких знаходиться приймальна комісія, ректор та структурні підрозділи, які вже зараз працюють в повному обсязі. Більше 80% професорського та викладацького складу та близько 80% студентів виходять на зв'язок, повертаються до України та висловлюють бажання продовжити навчання. Вступ абітурієнтів із тимчасово окупованих територій також можливий. У Маріупольському державному університеті розпочали роботу освітні центри «Донбас-Україна» та «Крим-Україна». Через них абітурієнти із тимчасово окупованих та особливо небезпечних територій зможуть вступити до закладів вищої освіти за спрощеною процедурою. А саме, проходитимуть індивідуальну усну співбесіду замість складання національного мультипредметного тесту. Університет не відмовився від жодної спеціальності, тому абітурієнти можуть почати навчання на близько 90 освітніх програмах. Університет готовий прийняти близько 1000 вступників. Азовський морський інститут Національного університету «Одеська морська академія».
Вже після другого курсу навчання у курсантів спеціальності «Морський та внутрішній водний транспорт» починається морська практика і з'являється можливість побачити нові країни і континенти, працювати на суднах кращих компаній, а по закінченню інституту отримати престижну роботу і гідну заробітну плату. Система підготовки та дипломування моряків в Україні схвалена Міжнародною морською організацією та Європейською агенцією з безпеки на морі, що дозволяє випускникам інституту працювати в різних іноземних компаніях, у тому числі на суднах під прапором країн Європейського Союзу. Національний університет Одеська морська академія інформує про тимчасове переміщення Азовського морського інституту із міста Маріуполь до Одеси. Донецький державний університет внутрішніх справ. База Донецького державного університету внутрішніх справ, яка була розташована у місті Маріуполь Донецької області, навчальні корпуси, аудиторії та гуртожиток зазнали руйнувань внаслідок російської агресії. З 1 червня 2022 року за дорученням міністра внутрішніх справ України діяльність університету відновлено у місті Кропивницький. На сьогодні освітній процес в університеті забезпечено на належному рівні. Курсанти та слухачі магістратури перебувають на очній формі навчання, студенти, ад'юнкти і аспіранти на змішаній формі з елементами дистанційного навчання. Університет надає можливість отримати вищу освіту за кошти державного бюджету за спеціальностями. Право, спеціалізація досудове розслідування, правоохоронна діяльність, спеціалізації, кримінальна поліція, превентивна діяльність. За кошти фізичних або юридичних осіб за спеціальностями економіка, економічна безпека підприємств, публічне управління та адміністрування, право, правоохоронна діяльність. Ну а сьогодні ми вам розкриємо повністю Приазовський державний технічний університет. Так, як їдемо, метро тут немає. Трамваєм чи тролейбусом? Трамваєм, давай. Ні, давай тролейбусом. Ну, давай тролейбусом. Окей. Встигай, давай. Поки Лера малює, я вам розкажу. Власне, тролейбус по 10 гривень. В Маріуполі, ну, не дешево, але... Нормально. Що круто, що в Маріуполі замінили всі тролейбуси. І вони з електробатареями. Тобто, їде собі тролейбус, ну, на рогах, всі ми знаємо, як їде тролейбус. А потім в якийсь момент водій натискає кнопочку, рога склалися, коли закінчилась колія, і їде просто так на електродвигуні і на батареях. А потім вже чик підсипив і їде далі. Прикольно? Прикольно? Приколдес? Російські військові знищили майже весь транспорт, який українська влада закупила за останні 5 років. 259 автобусів, тролейбусів та трамваїв пошкоджено. Близько 90% повністю знищені та не підлягають оновленню. Більш-менш вцілілий транспорт окупанти намагаються відремонтувати та відправляють його до Донецька. Крім того, зруйновано понад 50 кілометрів тролейбусної та трамвайної контактної мережі. А це 95%. Щоб це відновити, необхідно 2-3 роки активної роботи та мільйонні інвестиції. Друзі, знайомтеся, це Ілля, наш гід по Приазовському державному технічному університету. Підводку до наступного блоку ми хотіли б зробити саме з ним. Ілля, ну що, розкажи, як ти, і найголовніше питання, як ти із сім'єю евакуювався з Маріуполя? Коли це сталося? Я з сім'єю евакуювався вже 16 березня, тобто ми об'єдналися з сусідами, тому що по одному було небезпечно дуже їхати, і ми з сусідами об'єдналися у таку невелику колону машин. Та за маршрутом, який вже дізналися від людей, які поїхали за день до цього, у нас у місті не було зв'язку, і просто люди як друг другу, які передавали інформацію, вона так дійшла до нас, і ми вже вирішили, що треба їхати, тому що вже не було вже часу, щоб чекати. Коли ми виїхали, ми побачили, що евакуюється майже усе місто, тому що було дуже-дуже багато машин. Важно розуміти те, що люди евакуювалися лише на транспорті, який був в них залишився свій. Ну, на тобто не машинах. Було так автобусів, поїздів, нічого такого вже не було. І люди просто їхали як майже навмання, тому що знали, і підбирали що... одне одного, я так розумію, повні машини їхали. Так, десь були або повні машини з людьми, або десь була людина та повна машина як одягу, інших речей, так, які. І ось так люди їхали. А що зараз з твоєю оселою, будинок чи квартира? Ну, з квартирою ми по
розповідям наших сусідів, які там залишалися, потім вийшли на зв'язок по відео з інтернету, фотографіям з інтернету, зрозуміли, що ну, наша оселя зруйнована. Ще машина на моїх батьків, вона постраждала під час обстрілу, і машину дуже сильно як побило осколками. Моя автівка, вона стояла трішки далі, і вона вціліла. А ви знаєте, у нас була така ситуація з командою, коли ми насправді не знали, чи видавати цей випуск, чи ні. Ну, сорі, важко говорити. Але Ілля нам перезвонив, ти не читав голосову, і попросив все ж таки видавати. Що ти сказав тоді? Я тоді сказав, що я прошу вас зняти випуск о Маріуполі такою, яким ми всі його запам'ятали. Такою, яким він був і яким він залишиться навсегда в наших серцях. Тож, давайте дивитися. Блін, мені так важко, я не знаю, чому мені тема Маріуполя саме так. Універ! Чек! До речі, Лєр, цей університет випускає найкращих спеціалістів в Україні в сфері енергетики, металургії і не тільки. Цікаво, у нас такого ще не було. Ага. О, наш гід Ілля, правильно? Вітаю вас! Покажеш нам університет? Звісно, сьогодні я розповісти вам про перлину не лише усього Приазов'я, а ще й Південного Сходу України, про Приазовський державний технічний університет. А що ми сьогодні побачимо? Сьогодні ви не лише побачите, а ще й зможете потрогати, поробити все своїми руками. Серйозно, стане металургами навіть? Звісно. Не буду спойлерити, скоріш за мною зараз усе самі побачите. Ну види, красива будівля така. Стара. Так, це наш перший корпус. У 1910 році тут було побудовано епархіальне вчилище, і це була найвища будівля у нашому місті. У 1993 році, 24 листопада, ця вся споруда отримала назву Приазовського державного технічного університету. Він точно студент. Він... Якийсь ніби історик. Ти історик? Ні, я не історик. Це була маленька лекція з історії, але вона вже завершена. І тепер ходімо, я покажу вам, за що насправді наш університет вважають перлиною Приазов'я. Давай. Нам скоріш ходімо нам наверх. В Маріуполі Приазовський державний технічний університет нараховував 12 корпусів з 3 буфетами та їдальнею «Черничка». Спортивний комплекс та футбольне поле з покриттям, 12 секцій з 5 видів спорту, туристичний клуб «Скіфи» і секція зі скелелазіння. В 2021 році цей університет відзначив своє 90-річчя та навіть отримав державну нагороду почесної грамоти золотої медалі Верховної Ради України. Є за що. У ПДТУ 216 бакалаврських та магістерських програм. Машинобудування, інженерія, теплоенергетика, транспортні технології, архітектура та будівництво. Як ви зрозуміли, це лише маленька частина того, що можна знайти в ПДТУ. А з якого ти факультету? Я навчався на факультеті транспортних технологій. Проте зараз я займаю посаду голови студентського сенату, та я вимушений знати усе про всі факультети. А давай про твій два слова. Транспортних технологій, ким ти будеш? Я навчаюся за спеціальністю організації міжнародних перевезень та логістики. Тобто, коли я закінчу магістратуру, я буду організатором міжнародних перевезень. Так. Я можу директором логістичної контори, чи ну, як? Це десь моя ціль, яку я хочу здобути якнайшвидше. Я зможу працювати як у простому магазині, тому що потрібно продукти доставляти зі складу. Ага. Так, наприклад, колись я можу стати і директором якогось промислового комбінату. Чому ні? Скоріть, проходжу до нашої лабораторії. О, готова, Масяня? Тихіше, тихіше, зараз десь іде за бара. Ти щось розумієш? Так. Ну, слава Богу. Я так і зірвав пару. Ні, в кого які маски? В кого така, в кого така? Я так безпечніше. Ну що, юний джедайка? Дівай маску, я покажу тобі, що таке навчання в Приазовському університеті.
Антоша, домалюєш такий? Ні. Це у вас так пари проходять? Так, звісно. Оце вже цікаво. Педан фокусник або Гаррі Поттер, називайте як хочете. Я зараз беру цих два дроти і з'єднаю їх. Дивіться. Готово. Тепер дивіться. Ці руки нічого не роблять, тільки оце магічний рух. Хич. Меджік. Все, готово. Так. Чопи? А чого в тебе папа кривий? Папа, папа. Ну, а в тебе ви теж не дуже рівно, так що не треба. Красива, ве, велика, як ти. І тут я такий кривенький, хочеш, старенький. Хочеш, що мені ножки зроблю? Я підмінив тіхаря. Знову кривий, так? Да? Дивись, а я постарався красиво. Ти розводіла, там була інша В. Я дві зробив. На, розводняк. Так, ну що, зараз ми з вами знаходимося у наступній лабораторії факультету машинобудування та зварювання. Це лабораторія металургійного обладнання заводів чорної металургії. Саме зараз хочете долучитися до нашої лабораторної роботи? Я за. Давай. Тоді скоріш ходімо. Давай. Так. Тільки всього. Так, дуже. Руками не чіпати, обережно. Що треба робити? Треба завантажити сихтовий матеріал. Я завантажую. У відро. Що тут? Сипти більше. Сихтовий матеріал. А, це сихта. Так. Неси. Є. Добре. Куди? Туди? До скіпового підйомника. Обережно. Ти що не скажеш, воно важке? Засипайте сюди. Ти хоч бачиш, куди сипиш? Чесно, ні. Ще чуть-чуть. Ще трошки. Молодець. Давай назад. Почекайте. Так. Що робимо? Все. Зараз запускайте. Натискайте на кнопку. Тут приходить директор. Роби так. Не туди! А зараз він дійде і потім у зворотній бік. Їде наш він. Їде наш. Воно само відстрілює? Так, так, це автомат. І висипало, так? Так, а зараз ми пересипемо те, що було завантажено до колошникової зони. Ага. І має бути пересиплено до домінової печі. О, пішло, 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 ляд. І вниз. Отже, це просто мінімальний макет реальної доставки необхідних матеріалів в домінну піч. Так. Ну що, ми виконали вашу лабораторію? Поставити нам бали. Так, виконали. Скільки відмінно. Балів? Я вважаю, що відмінно. А скільки відмінно, це скільки балів? 5? Ну, 5 ми вже маємо, а ще достану 95. Може ще один. Може ще скільки зараз? 10. Може ще 19 разів загрузимо піч, ще по 5 поставити. Це вже читінг. Дякую. Ректор, чек! Три найпопулярніші спеціальності вашого вишу. Як у всіх, комп'ютерні науки. Як у всіх. Менеджмент. Так. Зарубіжна філологія. І, я скажу, ще міжнародні перевозки. Перевозки. Цікаво. Яких відомих випускників маєте? Майже 50 директорів крупніших металургійних машинобудівних підприємств – це наші випускники. Який найдорожчий і найдешевший контракт? Регульованої спеціальності магістратура – це те, що надає міністерство – 33 тисячі, бакалаврат – 25 тисяч. Найдешевший – десь в лімітах 16-19 тисяч. Чому потрібно вступати саме до вас, як ви вважаєте? Вы знаете, потому что это, на мой взгляд, самый лучший университет в Украине. Я его закончил, я в этом университете прожил всю свою жизнь, но это субъективно. А если объективно, я могу сказать, что я очень горжусь нашим коллективом.
И самое главное, почему я горжусь нашими преподавателями, потому что они очень любят наших студентов. Я их очень люблю, потому что тоже был здесь студентом. Вот этот показатель отношения к студентам для меня является основным, когда я заключаю договор с любым из преподавателей, из заведующих кафедрами, из проректоров. Повномасштабний наступ Росії на Україну 24 лютого зламав усі плани випускників. Сьогодні ми розкажемо про особливості вступної кампанії для випускників, що зараз проживають на територіях тимчасово непідконтрольних Україні. Абітурієнти, які не мають можливості виїхати на підконтрольну Україні територію, або яких росіяни силоміць вивезли на окуповані території в Росію чи Білорусь, зможуть не проходити тестування. Для вступу на бюджет буде можливість дистанційно пройти усну співбесіду або виконати умову творчого конкурсу. На контракт вступ може відбуватися на основі розгляду мотиваційного листа. Якщо ви склали ЗНО у 2019 чи 2020 роках, то зможете використовувати його результати під час цьогорічного вступу. Випускники з тимчасово окупованих територій та місць проведення бойових дій матимуть пільги під час прийому в університети. Аби дізнатися детальну інформацію про вступ на конкретну спеціальність, зверніться до обраного вишу або зателефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані. Більше корисної інформації про вступну кампанію 2022 шукайте на сторінці Pedan Education в Instagram. Зараз ми з вами знаходимося на території новоствореного інституту при нашому виші. Цей інститут має назву Навчально-науковий інститут сучасних технологій. Зараз ми знаходимося у лабораторії альтернативної енергетики, яка була придбана за кошти USAID. Це такий стенд, у якому ось там вітровий генератор виробляє штучний вітер. Генератор приймає, зчитує показники вітру та передає усе на стенд. Ну, виглядає реально сучасно. А ще? Знаєш, що тут можна робити? Крім лабораторних. Знімати кліпи. Або сушити волосся, якщо ви промокли під дощем, наприклад. Особливість цього апарату у тому, що він дає електроенергію у внутрішню сеть нашого університету. Тобто за півроку ми вже зекономили приблизно 8 тисяч гривень на електромережі. Прикольно. Тобто, окрім того, що студенти вивчають сонячну енергію, навчаються, як з нею працювати, ще університет економить гроші. Ти щось бачиш? Ні, тут темно, але я дуже класно імітую. А хтось мені включить взагалі цю штуку? Ну, ладно. Зроби вигляд, що ти щось бачиш. Як тобі там? Прикольно. Ану, махни рукою. Панорамка. Як воно крутиться, покажи. Отак. Антош, а можеш мені сюди меч джедая приводяжити? Антош, реально буде їх вставляти чи ні? Та, звісно, буде. Я ж... Так, ой, обережно, ламати не треба. Це ж друга штука, це реально дуже. Так, дуже. Тільки придбана, ще не встигли встановити, а ви вже ламаєте. А питав вже зламав. Ми з вами знаходимося у лабораторії робототехніки та мікроелектроніки. Ця лабораторія придбана за кошти USAID, на грант USAID. Так, розпочинаємо. Це роботи, так. Так, це роботи, які програмують самі студенти і потім вони працюють. Інтерактивна дошка, наш викладач може на ній рисувати ось таким маркером, малювати маркером, а студенти бачать це усе у своїх камерах. Серйозно? Так. Так, наше самоврядування поділяється на студпрофком та студсенат. Студправком ми знаємо. Да, студсенат – це що таке? А студсенат – це такий орган самоврядування, який відповідає за наукову роботу студентів, за досугову роботу студентів. Тобто ми займаємося як організацією усіляких учбових заходів, так і відпочинку студентів. Видно, що тут тусуються студенти. Самі все повпливо. А які заходи ви тут проводите? Чи організовуєте? У нашому університеті ми організовуємо безліч заходів сумісно з профкомом університету. Це такі заходи, як дебют першокурсника. Це такий творчий захід, у якому першокурсники, які тільки вступили до університету, показують свої таланти. У нас є такий загальноуніверситетський захід, як студентська весна. Це творчий захід, коли факультети ставлять такі театралізовані постановки, і вони повністю продумані з танцями, з якимись спецефектами. Тобто там повністю йде театралізована постановка. Ще ми проводили ось перший не тільки в університеті,
а ще й у місті Маріуполі за 18 років Маріупольську лігу сміху, такий студентську лігу сміху. Круто. Ми провели її у себе у університеті, також виграла команда мого факультету. Ця кімната відкрита для усіх студентів. Тут є безкоштовний Wi-Fi, який працює на території усього університету, і ви можете тут спокійно робити усі свої справи. Тобто як студент може прийти і попрацювати? Так, звісно, ви можете прийти попрацювати, пограти, повчитись, відпочити, якщо вмієте, коли тут така, знаєте, велика толпа народу, трішки кимернути так. Папа, не позорся, вон синю. Так, все, нормально, тепер я, да? На, мала. Що, мала, синій є? Ай, зараз прилетить. Ой, точно прилетить, давай. Хух. Червоний, хочеш? Тут у нас приймальна комісія. Ось ви бачите стенди, на яких є коротесенько найголовніша інформація про усі наші факультети та інститути. Тобто у вас є і гуманітарний факультет? Звісно, соціально-гуманітарний факультет. На ньому є і викладачі, і філософи. Тобто ми готуємо студентів не лише технарів, а ще й і філологів. Оце те, що я хотів побачити. Так, справжня лекційна величезна зала. Тут за кожного своє місце майже є, дивись. Це наша одна із найбільших лекційних залів. Вона десь приблизно розрахована на 150 студентів. Тобто кілька потоків сюди? Так, звісно. Декілька потоків тут спокійно займаються. Сідай, поговоримо про навчання. Розказуй всю правду про навчання. Ну, наскільки важко вчитись? Наскільки у вас суворі викладачі? Якщо чесно, то навчатися дуже-дуже-дуже кльово. Я коли сам був ще у шкільному віці, я теж думав, знаєте, як прийдеш сюди, а тут на лекції така гримза, така стоїть, отак з палкою буде бити. Ні, тут все дуже добре. Усі викладачі, вони завжди йдуть на зустріч. Я, як голова студентського сенату, ми намагаємося забезпечити якість навчання тим, що завжди проводимо якісь опроси там у себе в інстаграмі, щоб дивитися, чи є якісь проблеми у студентів. Тобто студент, ми там пишемо, чи є у вас якісь проблеми, і там на протязі тижня це віконце в нас горить, і студенти можуть написати якісь свої проблеми. А давай напишемо зараз ось тут внизу ваш інстаграм, щоб можна було б людям, абітурієнтам, зайти, подивитися. Добре, інстаграм, так, от ось тут. Да, є. А якщо у студента виникає якийсь конфлікт з викладачем, куди йому звертатися? У нас у університеті є такі скрінки довіри, куди вони розміщені по всьому університету, куди може написати свою ситуацію, описати студент і покласти, наприклад, у цю скрінку. У нашому університеті є дуальна освіта. Тобто, якщо людина хоче працювати на виробництві, і у нього є така можливість. Дуальна освіта заключається у чому? Людина, студент, який хоче працювати, він пише заяву, і він 2 тижні працює, 2 тижні вчиться. І це в нього, він не втрачає ніякі кредити, він не втрачає ніякі години. Тобто він повністю вчиться та роботи. Це є така ось дуальна освіта. Після 24 лютого життя університету змінилося дуже критично. Під час бомбардувань зруйновано 5-й учбовий корпус, який виглядачі могли бачити протягом цього відео. Знищені аудиторії студентських організацій, кімната відпочинку Emotion Zone, які ми теж показали у випуску. Університет переїхав до Дніпра та зараз працює на базі Дніпровської політехніки. Роботу та дистанційне навчання відновлено 18 квітня. На даний час команда адміністрації викладачів активно проводить вступну кампанію з прийомом бакалаврів та магістрів. Увага! Лише в Дніпрі функціонує єдиний легітимний Приазовський державний технічний університет. На жаль, у Маріуполі шахраї із псевдореспублік видають себе за Приазовський державний технічний університет. Але це фейк, який не має нічого спільного з Міністерством освіти і науки України. Він не може забезпечити ані освіти, ані жодних легітимних дипломів. Не йдіть на контакт зі злочинцями та окупантами. Бережіть себе. А що сталося з самим університетом? Наскільки я бачу в новинах,
його майже знищили, правильно? Так, будівля університету, вона знищена, проте ми знаємо, що університет – це не лише будівля. Університет – це студенти, університет – це викладачі. І тому, коли вже виїхали до міста, де був зв'язок, перша задача була зрозуміти, взагалі, хто залишився живий, чи усі є на зв'язку. І така перша робота була – це пошук людей. Тобто пошук студентів, пошук викладачів. І ми розуміли, що кого вже немає, кого з ким вдалося знайти зв'язок. І ось так намагалися так зібрати людей та усіх, і інформацію про усіх студентів та про весь університет. Що ти знаєш про студентів, з якими навчався, і про викладачів, які з вами працювали? Зараз на цю годину ми точно знаємо, що вже немає в нас 6 викладачів. А про студентів ми точно знаємо про 5 студентів, що їх не стало. І теж через обстріли. Так, там. Це теж. І ще є студенти, які не виходили на зв'язок, але важливо розуміти, що просто зараз не у всіх є можливість вийти на зв'язок. Ми б хотіли вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, хто там загинув. Ілля, а скажи мені, будь ласка, яка доля університету зараз? Де він знаходиться, куди переїхав і як функціонує? Зараз фактично наш університет, він переїхав у місто Дніпро. Нам надали приміщення Дніпровська політехніка університет. Туди ви можете звернутися, там знаходиться адміністрація університету та приймальна комісія. У нашого вишу є телеграм-канал, який розробили спеціально для випускників. Там є уся інформація, за допомогою якої можна вступити до нашого університету. Також ще... Почекай, обов'язково всі посилання під цим відео ви знайдете, так? Також ще буквально вчора було прийнято рішення, що для здобувачів освіти, які бажають вступити у університет, який знаходиться на території активних бойових дій, тобто з'явилася спрощена схема вступу до університету. І саме наш університет, він теж попадає під цей проєкт, під можливість туди вступити. Ви можете не здавати ось цей загальний тест. НМТ? Так. Ви можете пройти співбесіду. Якщо у вас буде можливість, ви приїдете до університету у місто Дніпро. Якщо у вас немає, ви можете пройти її дистанційно. Тобто в онлайні поспілкуватися, так. І тебе можуть зарахувати навіть без тестів. Так. І там можуть пройти люди ось цю співбесіду, і вам потім далі скажуть, що треба зробити. І ось ця покрокова інструкція, як вступити до нашого університету, є на цьому телеграм-каналі ОПДТУ. Так, важлива інформація, дуже навіть важлива, тому що якщо ви зараз дійсно знаходитесь на територіях, в яких ведуться бойові дії, ви не можете виїхати, то, будь ласка, телеграм-канал у нас закріплений внизу під цим відео, звертайтеся, пишіть. Приазовський державний технічний університет – це один зв'язок, який в мене залишився з нашим містом, та пам'ять про наше місто. Тому якщо ви бажаєте не втрачати зв'язку з містом та зробити все для того, щоб пам'ять про нього ніколи не згаснула, вступайте до нашого університету. Ми будемо раді вас там чекати. Дякую тобі. Красавчик. Спасибо. Друзі, Маріуполь – це місто, яке дуже стрімко і потужно розвивалося. На мою думку, незабаром він міг би стати мільйонником. У нашому випуску ми показали, наскільки він був прогресивним і які були можливості для розвитку в місті. 24 лютого 2022 року маріупольці не забудуть ніколи. Тієї ночі вони прокинулись від вибухів. І з того жахливого дня звуки пострілів не стихали. Ну, з чого треба розпочинати Маріуполь, це, звісно, з моря. Да. І тут нещодавно, буквально, здається, в минулому році, відновили ось цей прикольний пірс, де вже можна взяти собі каву, хот-дог і просто прогулятися з видом на море і на чайок. Прогуляємося? Так. Да. Класно. І ввечері, до речі, воно теж світиться. Дивіться ближче. Отут. Клас! Молодець! Дресировані чайки! А так? Ти хочеш бешатися, що тебе за руку клюнуло? Не, що не підлітає. Чайка забрала. Блін, чайка забрала в мене, чайка в мене забрала. І от тут стоїш і розумієш, реально, який Маріуполь. От
от зараз тут прям точно видно, який Маріуполь. Сучасний такий пірс, класний, сучасний, тут тусуються люди. Там індастріал, прямо крани видно. Місце просто неймовірне. Тут повністю відновили підстави пірсів. Облаштували сучасне покриття, перила з ліхтарями, встановили лавки та урни. Перед пірсами облаштовані зелені лаунж-зони з фотозонами, альтанками, лавками та лежаками. Частина з них захищена спеціальними накриттями від дощу або сонця. Першу частину відреставрували ще у 2020 році. На ній облаштували оглядові майданчики, звідки відкривається чудовий краєвид на море та фудкорт. Реально крута зона почилити, повалятись, потусити, ще й з видом на море. Взагалі море в місті – це великий плюс, правда? Да, от би в Київ море повезти. Чекай, ну в Києві є море? Яке? Київське море. Ну, воно, якби, таке море. Море, ну. Прогуляємося центром Маріуполя, подивимося, яким він є, чи є тут люди, є де тусити. Хочу відмітити одразу, що повністю нові дороги, всюди нова плиточка, все таке прям вилизане, правда? Так, чистенько так повсюди. До 24 лютого 2022 року Маріуполь був форпостом України. Фактично центром Донецької області. Місто було одним з найпривабливіших в Україні місць для інвестування з високим промисловим і науковим потенціалом, розвиненою транспортною інфраструктурою, великою мережею фінансових установ і сприятливим підприємницьким кліматом. Маріуполь – центр металургії в Україні. Найважливіший для економіки регіон, один із основних донорів, джерело валютних надходжень до бюджету країни, найбільший морський та торговельний порт Азовського моря. Був. На жаль, ми не можемо так круто описати Маріуполь в теперішньому часі. Адже всі інновації, реконструкції, мрії, надії, віру в майбутнє знищила Росія. Як би нам важко не було, пропоную дивитися далі, щоб зрозуміти, що забрав у нас рашистський світ. От бачите, отут ми зараз в центрі, а буквально 2 хвилини туди і наліво, і ми біля університету. Тут, до речі, багато велодоріжок, це дуже круто, але саме зараз ми на ній стоїмо. А, давай, йдіте. Це велодоріжка. Смачна кава. Ми тут знайшли такі шоколадки з передбаченнями. Давай, кому що попалось. Давай. Микс. Передбачення. Ай-яй-яй. Що тобі? Ваше рішення правильне, тепер порадієте. Не тримай того, що віддаляється, і не відштовхуй те, що приходить. Але це Конфуцій? Я сам можу писати такі передбачення. У вас сьогодні буде класний день, якщо ви класно налаштовані. Цікаво, що це? Я не знаю, да, що це таке, але виглядає потужно. Давай глянемо. Це стара водонапірна вежа. А зараз тут культурно-туристичний центр. Глянемо? Давай. Ой, а прикольно тут. Ага. На другому поверсі тут коворкінг, 25 гривень година. Нормально, можна посидіти, попрацювати. Прикольно, пішли далі. О, давай тут сядемо, вип'ємо кави. До речі, це третій поверх, і тут бібліотека. Безкоштовна. Написано, користування нашою вільною бібліотекою, вільне виключно безкоштовне. Тож, з поваги до інших, просимо забирати додому не більше 3 книжок за раз. Прикольно. Давай потусимо. Якось я собі візьму. О, вона як мене чекала. Від Алтау до Евереста. О, реально під тебе. Thank you.
Офігезна книжка, стільки піків, я прям тут помір, такий красивий. Так, ми вже поговоримо. Та я тільки за. Давай так, які для тебе плюси бути студентом? Можна повертатись додому пізніше. Є таке? Жити без батьків. Ну, взагалі бути більш самостійним. Ти спочатку в універ вступи. А я в тому і вступлю. В цьому я не сумніваюся, але в якій? Оце вже загадка. Ще одне місце, яке хотілося б показати дуже в Маріуполі, це Українська академія лідерства. Тут є їхній осередок. До речі, що ти знаєш про УАЛ? Ну, я чула, тому що в мене подушка там була, але до кінця не розумію. О, зараз все зрозумієш. Я скажу, що коли ми сказали, що їдемо в Маріуполь, то нас просто заспамили в інстаграмі. Приїдьте до нас в Українську академію лідерства, приїдьте і так далі. Вони дуже активні студенти. Зараз побачите, що таке. Пішли, познайомимося. Знайомтеся, Оля. Привіт, я Оля. А тепер, Оля, розказуй всю правду. Чого ви заспамили наш інстаграм, щоб ми до вас приїхали? Ти писала мені повідомлення чи ні? Я коментувала всі пости по декілька разів. Насправді, коли я намагався пояснити людям, що таке УАЛ, ну, Українська академія лідерства, мені було завжди важко, тому що люди важко це розуміють. Ти можеш так в двох словах пояснити, що таке Українська академія лідерства? Так, по-перше, ласкаво просимо до Маріупольського осередку. Це є один з п'яти осередків по всій Україні. А де ще? Львів, Київ, Миколаїв, Харків і наш Маріупольський. Окей. І що ж таке УАЛ? Українська академія лідерства – це інформаційна платформа для молоді з всебічним розвитком. Тобто інтелектуальний, емоційний і фізичний. Так, по суті, чим ви тут займаєтесь? Слухаємо національних лекторів, волонтеримо, слухаємо лекції про психологію, екологію, державотворення. Та ми організовуємо суспільні заходи, проекти для всієї громади. У всіх є можливість потрапити в Українську академію лідерства. Так. Подаєте заявку, проходите відбір і вас беруть. Скільки ви тут живете? Ми тут живемо і навчаємося саме в цьому кампусі 10 місяців. І в якому віці всі тут? Це програма направлена на молодь від 16 до 20 років, включно. Тут лише маріупольці чи? Тут зібрані студенти зі всієї України. Я особливо з Криму, є з Івано-Франківська, з Києва, з Харкова, теж з Маріуполя їх так перерозподілили. Система розподілу працює так, щоб люди, наприклад, з західного регіону більше дізнались про схід і зі сходу про захід. Тобто їх перерозподіляють. Я все життя була в російськомовному середовищі саме для мене. І я потрапила в українськомовне, і це для мене так приємно насправді. Слухай, ти так класно спілкуєшся українською. Ти тут вивчила фактично українську? Ти тягнула? Ні, я спілкуюся в родині завжди на українській мові. Але з самого дитинства, так. О, Михалеса. У 1095 році у місті Клермон папа Римський Урбан II закликав всіх до зброї. Що він просив, ви і так всі знаєте. А що він обіцяв взамін? Семи команд, п'ять команд відповіли правильно. Який є ваш варіант? Ну, ми думаємо, що він або обіцяв відпустити гріхи, або що всі потраплять до раю. Напевно, так. Це благословіння. До раю? Лера, ти би хотіла таку лекцію, коли це лекція прям цієї вікторини? Звісно. Цікаво, правда? Така подача інформації, мені здається, набагато легше засвоюється. Ви класні. Є хтось з Хмельницького? Так, я. Кайфусики, розказуй, як сюди потрапив. Ну, насправді це довга історія, як я сюди потрапив. Я 3 роки тому їхав з України зі словами, що я ніколи більше не повернусь сюди. Це країна не для мене, мені тут не хочеться жити. Куди їхав? Я їхав в Польщу. Я там закінчив університет. Ось. І після десь 2 років навчання в мене був момент, коли я позвонив до мами літом і такий, мам, я хочу спробувати, що таке важка робота. І вона мені каже, ну так, піди на завод, саме простий варіант. А в Польщі, як відомо, доволі багато наших роботяг, які приїжджають з України. Я пішов на завод, і там мене дуже здивувало,
наскільки там освічений і приємний контингент українців. І ти насправді відчуваєш, наскільки багато Україна втрачає, відчуваєш якусь таку несправедливість, яку хочеться виправити. І от з того моменту в мене почалося таке відчуття, що я хочу це змінити. Тоді в мене появилося питання, як я можу це змінити. Я почав шукати варіанти, як повернутися в Україну, як випробувати, чи це насправді моя любов до України, або можливо якась ілюзія. І тут мені друг розповідає про Українську академію лідерства. Ми пробуємо туди вступити через якийсь час. А в мене це виходить. І з тим досвідом, з знаннями, які вже в мене є, і з тим, що я зараз тут досвідчую, я починаю розуміти, де краще себе застосувати. І я зараз впевнений, що я хочу залишитись тут. Я бачу себе десь в майбутньому в політиці. Але зараз я ще поки що пробую. Програма триває, це ще 8 місяців. І я насправді не хочу згадувати, ким саме я буду, але 100% впевнений, що моє місце в цій країні. Мій респект, дякую, тому що насправді ми теж проєкт про те, що ми вважаємо, що треба вчитися в Україні. Ми вважаємо, що треба так їздити різними містами України. Я взагалі хотів би, щоб Лера десь вчилася в іншому місті, але вибір за нею. А це найбільший парк Маріуполя, називається парк імені Гурова. І він нещодавно був відреставрований. Реально дуже класний парк. Да, тут є річка, барбекю. Тут є місце для прогулянок, атракціони. Стрим-парк. І ще тут дуже класно ввечері. Ну, так зробити щось. Та-дан-та. Мені. Так, або робиш меч джедая, або я хлопаю, і ми ввечері. Ну, а ввечері парк Гурова взагалі прикольний. Так, все підсвічується, прям те, щоб потусити. Такі лавки, все. Знаєш, що коли тепло, тут взагалі класно тусити. Тому ми тут з тобою вдвох. Але, ну, концептуально дуже круто. Угу. А це площа Свободи. Тут грає музичка, можна потусити. Знову ж таки, сучасне, відновлене, красиве, все підсвічене. Шкода, що просто сьогодні дощ, кажуть, що ще вчора тут було сонце і просто було безліч людей. А зараз їх набагато менше, тому що біля моря насправді сиро і волого, і холодно трошечки. Брію, навряд чи підведеш ти, тож починай діяти. Не припиняй вірити. Це театральна площа, яку дуже люблять містяни. Так, це драмтеатр, а це взагалі такий центральний проспект. І знаєте, що Маріуполь дуже приємно здивував, тому що насправді він весь світиться, багато людей і дуже атмосферно. Прям кайф. Да. Ні, ну дивись, чинь-чинь, підсвіточка така, ресторанчики, люди тусуються. Ой, я просто пам'ятаю трошечки інший Маріуполь. Зараз він настільки розквітнув, прям кайф. Нам місцеві студенти сказали, що в центрі, оце от на бігу, дуже популярний фастфуд, ну, прям на бігу. Заскочив, взяв і пішов. Ну що, тестим? Угу. Скажу так, не найсмачніша шаурма в моєму житті, але вона реально смачна. І знову ж таки, суперкрутий кейс. Як можна зі старої водонапірної вежі за рахунок підсвіточки зробити арт-об'єкт. Правда, круто? Так, да, дуже прикольно виглядає. Таке інстаплейс виходить. Ну що, ми на вокзал? Погнали. Давай, встигаємо. Квиточки в тебе? Ковід-сертифікат? Маска? Це є? Так. Гуд.
Ну що, друзі, у нас попереду 14 годин шляху, кіношки, шміношки. Тому ми вперше пишемо виставки прямо ось тут, купе. Давай починати, поки не прибіг до нас провідник. Давай. Значить, плюси університету. Це суперпотужний технічний виш, який випускає кращих професіоналів в сфері енергетики, металургії і не тільки. Так, в них є дуальна освіта, це коли ти 2 тижні вчишся, 2 тижні працюєш, і це лайк. Крім технічного факультету, є ще гуманітарний факультет, де є і менеджмент, і туризм, і філологія. І економіка, до речі, теж є. І IT. Круто, ми цього не очікували. Мені сподобалося, що там є відділ боротьби із корупцією. Дуже активні студенти та викладачі, і вони не сидять на місці. Постійно шукають якісь гранти, щось досконалюють, шукають щось нове. Прям супер лайк. Студентські сенат та профком постійно організовують якісь івенти. Це і Ліга сміху, і що де коли. І все ж таки хочеться відмітити величезний прогрес Маріуполя. Ребята, я тут бував 12 разів, і з кожним роком він стає все кращим і кращим. Вони вже йдуть до туризму. Вже він потихенечку стає туристичним магнітом. І я тримаю прям за Маріуполь кулачки. Ну що, будемо прощатись? Так, ну що, давайте так. Ми вас попросимо поставити лайк, підписатися на це відео, розширити його друзям, розповісти про те, що ми класно розповіли про Маріуполь. Підписуйтесь на наші інстаграми, також на сторінку PDN Education, де буде багато корисної інформації для абітурієнтів. Пропоную, як завжди, створити ком'юніті в наших коментарях. Пишіть ваші запитання щодо навчання в Маріуполі. Всі питання будь-які, і я впевнений, студенти це підхоплять і розкажуть вам всю правду. Ну і рандомно серед всіх коментарів ми розіграємо наш мерч. Ну все, ми закінчили, в нас зараз зупиночка, вибачте, хочеться їсти. Я за варениками, ти включай кіношку. Домовилась. Так, бігу. Розбіглися всі. Таким яскравим, сучасним, прогресивним, гарним та розвиненим ми запам'ятали Маріуполь. І таким він назавжди залишиться в наших серцях. Зруйновані будинки. Відсутність будь-яких комунікацій, фільтраційні табори, братські могили, гуманітарна катастрофа та тисячі скалічених життів. Такий зараз Маріуполь, що тимчасово перебуває під окупаційною владою. На підконтрольній Україні території наразі перебувають близько 200 тисяч жителів міста. Безпосередньо у Маріуполі досі залишається 100 тисяч жителів. У тимчасово захопленому і знищеному росіянами Маріуполі українці чинять спротив російським загарбникам і розповсюджують листівки з патріотичною символікою. А фото хлопця з прапором України біля розбомбленого драмтеатру в Маріуполі розлетілося по усьому світу. Українців не скорить жодна окупаційна влада. Не пробачимо і не забудемо. А головне – повернемо своє. Шановні глядачі, це був випуск «Реквієм» в пам'ять про місто Маріуполь. Воно пережило дуже багато болю, страждань та смертей. Тому закінчити його я хочу двома дуже важливими тезами. Перше. Захисники Азовсталі досі перебувають в російському полоні. І ми маємо зробити все, щоб ця інформація не зникла з інфопростору. Особливо за кордоном. Той подвиг, який вони здійснили, увійде в історію. І ми маємо зробити все, щоб вони якнайшвидше повернулися додому. Друге. Продовжуємо боротися на усіх фронтах задля нашої перемоги. Кожен день ми маємо не забувати все те, що принесла Росія на наші землі. А саме геноцид українців. Маріуполь тому підтвердження. Слава ЗСУ! Слава Україні! Закликаємо абітурієнтів та їхніх батьків не зволікати та вступати в українські університети, адже їм теж потрібна наша підтримка.